Що ж, друзі, обіцяли вам багато розваг, багато порад, і до нас завітала наша гостя. І не просто гостя, це, можна сказати, наша співведуча, вже співведуча з нового сезону, Алечка Жигадло. Вона сьогодні буде розповідати про новий проєкт, який зародився з її улюблених усіма музичних хронік. Алечка, вітаю тебе. Доброго ранку. Каже, який він добрий такого ранку. Ну, з тобою він завжди добрий. Алонько, боже, завжди рада тебе бачити в нашій студії. Так, порадувала. Скажи, будь ласка, новий проект, як буде називатися і що в нього входить? Ну, ми не будемо відходити від старої рубрики, я маю на увазі саме назву. Так і буде називатися «Музичні хроніки», щоб глядачі могли зорієнтуватися, що це саме та музична хроніка, але вже оновлена більше. Оновлені музичні хроніки. Так. Я знаю, що вони відрізняються і за структурою, і за хронометражем. Розкажи нам детальніше, що буде нового. Нового? Що буде нового? На відміну від попередніх музичних хронік, у нас буде більший хронометраж, звичайно, буде три блоки. Перший блок буде більше інформаційний, такий щодо, наприклад, музичних стилів, жанрів тих чи інших музичних гуртів, тобто в деякій мірі дуже схожий на попередні музичні хроніки, де ми розповідали про біографію виконавців, музичні підстилі. Можна навіть сказати, що перший блок – це буде саме початок музичних хронік. Так, такі відлуння тих музичних хронік, які ми звикли бачити. Другий музичний блок ми вирішили поекспериментувати і піти в народ, так би мовити. Ух ти! Так, Жигадло пішла в народ. Запитав, і що Жигадло знайшла в народі? В народі Жигадло дуже багато чого знайшла, відкрила для себе. Це буде більш такі музичні опитування, де ми в звичайних миколаївських хлопців-дівчат будемо запитувати щодо того чи іншого музичного жанру, розбираються наші миколаївці в них чи ні, і всіляко допомагати їм розібратися, що ж таке, наприклад, поп-музика, а що таке інді-музика. Алечка, ну ось ти готувала проєкт, вже питала у наших миколаївських хлопців та дівчат, чи розбираються вони у музичних напрямках, як ти думаєш, і в музиці взагалі в сучасній? Деякі так, деякі ще плавають, але з нашою допомогою, я думаю, вони будуть більш обізнані так, в музичних жанрах і взагалі в цих питаннях. Так що ми насторожі вашого музичного смаку. Ну що ж, повідомила Жигадло про стилі, пішла у народ. І що на, так можна сказати, родзиночка буде? На родзиночку у нас третій блок, в якому ми, власне, і спілкуємося з музикантами, ходимо на їх концерти, на їх репетиції, виступи, і спілкуємося безпосередньо з ними, і, так би мовити, в експертів уже запитуємо, що ж таке, наприклад, той чи інший музичний жанр, і, власне, про їхні виступи. Алечка, третій блок, основним його пластом будуть миколаївські виконавці. Не лише. Не лише. Не лише. Але ж мені цікаво, чи вистачить тобі інформації, чи багато миколаївських виконавців, які дійсно робляють якісну музику? Якщо пошукати, то можна знайти. Я думаю, вистачить нам інформації на кілька випусків вперед уже. На кілька випусків. Не будемо забігати, звичайно, наперед, але я думаю, знайдеться. Алечка, вже в цьому сезоні будуть виходити нові рубрики, новий проєкт. Він готувався до нового сезону. Мені цікаво, як взагалі виникла ідея, щоб зробити переродження музичних хронік? Ну, оновлення і рух – це життя. Чому стояти на місці, якщо у нас дійсно існують талановиті музиканти? Чому не запитати у них їх думки щодо музики в Миколаєві, що потрібно змінювати? Тому що на противагу тому, що є таланти у нас, на жаль, можливості ще не дозволяють їм реалізуватися в повній мірі. Отож, ти вирішила навіть допомогти їм трошки. Звичайно. Як хрещена фея. Як Чіппі Дейл. Хочу запитати в тебе про враження від зйомок, адже спілкуєшся з гарними драйвовими колективами. І, як я думаю, ну, ти багато знаєш про музичні віяння, але щось нове таке дізналась. Ну, звичайно, кожна зйомка – це якісь нові знання, щось відкриваєш для себе саме з музичного світу, щось відкриваєш стосовно тих чи інших музичних гуртів, розумієш? І так, бувають курйози навіть. Які це курйози? Ну от, наприклад, з сюжету, який ми могли бачити зараз, у нас була зйомка із Чері Мері,
Взяли інтерв'ю, такі хлопці дуже драйвові, відкриті для спілкування. Поспілкувалися, зробили там в кінці селфі, туди-сюди, вони вже побігли, і тут ми розуміємо, що хтось залишив свою сумку. І ми починаємо шукати, чия ж вона, зрозуміло, що когось із трьох музикантів, кого саме ми не замітили, тому що вже були виснажені трохи після концерту. Починаємо дзвонити і розуміємо, що телефон там же в сумці. Ну, ми так постояли, але згодом все-таки вони прибігли, схаменулися, так. Чи у Алочки тепер нова сумочка? Ні, мені такого не потрібно, добра. У мене свій рюкзачок. Але ось музичний гурт, герої твоєї рубрики, сказали, що дуже багато фестивалів. Чи можемо ми очікувати, що ти побуваєш на цих фестивалях і ми побачимо якісь кадри з них? Більше того, ми вже на деяких побували. Поки дехто відпочивав, ми працювали. Боже, вона працює, вона це вже гадло.